дня, шановні миколаївці! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова, і ми починаємо наш випуск новин. Лісничі з усієї Миколаївщини мітингували під облдержадміністрацією. Вимагають відмінити рішення Кабміну щодо схвалення стратегії реформування лісового господарства на період до 2020 року, адже це згубно для лісництва в цілому. Мітинги лісників – акція всеукраїнська, адже реформування торкнеться всіх регіонів країни. Як зазначають представники лісництв, в галузі назріває соціальна катастрофа. Не дивлячись на численні звернення профспілки до всіх інститутів влади, фінансування лісогосподарських робіт на півдні та сході України і нині не відновлене. Не обговорення з громадськістю. Тобто до цього часу, біля 2 років, обговорювалося з громадськістю, з науковцями, з фахівцями стратегія реформування лісового господарства. Але цю стратегію до уваги не взяли, а взяли якусь стратегію, яку надали Міністерство Мінагрополітики, яке в підпорядкуванні якого знаходиться Держлісагентство. Рішення Кабміну щодо схвалення стратегії реформування лісового господарства на період до 2020 року для працівників галузі стало сюрпризом. В цій стратегії було написано, що ліса можуть віддаватися в концесію. В цій стратегії було вже написано, що ліса можуть бути приватизовані приватними особами. І плюс ще до цього реорганізація та ліквідація лісосховських підприємств. Лісничі розповідають, подібна практика була запроваджена в інших країнах та побоюються, що закінчиться так само – провалом. Така практика була вже у Прибалтиці, чи в Естонії, чи в Латвії. Там теж подавали в частні руки ліси, ці загод вирізали все, а тоді кажуть, бо ми не можемо справитися, і віддали назад. От таке, напевно, і нас жде. За останні 2 роки штат працівників лісового господарства зменшився на 45%. Тож наразі догляд за територією здійснювати важко, розповідають лісничі. У мене Вознесенський район, обхід, який я обслуговую, почти пів району. Все розкидано, і це треба все обскакати, як говорять, об'їхати. А на чому? Свій транспорт, бензину нема, нічого нема. Отже, головні вимоги лісників – відміна рішення Кабінету міністрів України щодо схвалення стратегії реформування лісового господарства на період до 2020 року. Відмова від створення єдиного лісогосподарського підприємства. Унеможливлення приватизації державних лісогосподарських підприємств. Валентина Гурова, Андрій Завородній, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині виловлювали рибу, яка внесена до Червоної книги. Комерційна структура під виглядом промислового рибальництва займалась виловом осетра, білуги, саврюги та камбали. Про це на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці повідомляє Департамент захисту економіки Національної поліції України. Керівник приватного підприємства налагодив мережу збуту морської риби на території Миколаївської та Одеської областей. Через знайомих реалізаторів продавав її перевіреним клієнтам. Правоохоронці здійснили санкціоновані обшуки за місцем проживання фігурантів справи. Перевірив виплав засоби, що належать підприємцю. Вилучив рибацькі сітки та рибу – білугу, севрюгу, камбалу, катранів, калканів та осетрів. Вага деяких видів сягала 20 кілограмів. Окрім цього, правоохоронці вилучили 57 тисяч доларів та 25 тисяч гривень, чорнові записи, а також незареєстровану зброю. Офіційні коментарі в наступних випусках ТНМ. І до подій на Сході. В зоні проведення антитерористичної операції бойовики атакували позиції Збройних сил України майже за всіма напрямками. Нехтуючи мінськими домовленостями, повідомили у прес-центрі штабу АТО. Проросійські найманці активно обстрілювали українські позиції у передмісті Авдіївки та на підступах до Кам'янки, застосовуючи весь спектр піхотного озброєння. На Луганському напрямку ворог з мінометів біля Лозового, Труїзбенки та Кримського випустив загалом близько 2 десятків мін.
підступи до низки населених пунктів противник обстрілював із піхотного озброєння. Зокрема, з гранатометів різних типів, оборонців Луганського, Лобачевого, Лопаськиного та Зайцевого. А зі стрілецької зброї і великокаліберних кулеметів – захисників Малинового, Травневого, Жовтого, Новоолександрівки і Станиці Луганської. На Донецькому напрямку окупанти неодноразово обстрілювали з гранатометів і стрілецької зброї оборонців Водяного і Гнутового. А біля Павлополя бойовики вели вогонь зі 120-мм мінометів та озброєння БМП. Також терористи здійснювали прицільні обстріли зі стрілецької зброї поблизу Мар'їнки та Красногорівки. У відповідь військовослужбовці Збройних сил України 13 разів застосовували зброю, яка не заборонена мінськими домовленостями. Під час ведення бойових дій один український боєць отримав поранення. Нині він перебуває у шпиталі. Також стали відомими деякі подробиці про бій поблизу Кримського, який відбувся 23 листопада. Все почалося з повідомлення з спостережного пункту 23 листопада біля 7.50-8.00 про те, що він засік рух групи неопізнаної зі сторони терористів в кількості 10-12 чоловік. За словами українських військових, невідомі рухались в напрямку Бахмутської траси, намагаючись її перетнути. Захисники Луганщини зрозуміли, що це диверсійна група. Зав'язався бій, вони почали відходити, група почала переслідування. І безпосередньо на самій Бахмутській трасі, там далі від нашого спостережного пункту, група переслідування потрапила в засідку. Внаслідок бою не обійшлося без втрат з боку Збройних сил України. Четверо військових загинули, троє дістали поранення. Ще один військовослужбовець потрапив у полон. Постраждалих вдалося врятувати та ушпиталити. Загиблі їхні і наші лежали весь час до наступного ранку. Вони нікого не евакуювали. Вони, все, що їм вдалося, це поранених своїх забрати, які більш-менш були в пристойному стані, і самі подолали відстань до безпечного місця, щоб їх там евакуували в лікувальні заклади. Втім, попри втрати, цей бій, за словами українських військових, змусив окупантів поводитися не так нахабно, як раніше. Тепер до цієї місцевості терористи навіть не надсилають спостерігачів. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. І далі до події. На базі Одеської військової академії з навчальної підготовки відбулися інструкторсько-методичні заняття. Учасники ознайомились з особливостями нової програми, нещодавно запровадженої у Збройних силах України. Далі наші колеги з ТРК «Бриз». До заходу, організованого колективом військової академії міста Одеса, на базі Центру забезпечення навчального процесу цього закладу, окрім викладачів та інструкторів власної академії, також долучились викладачі військової кафедри Одеського національного екологічного університету, представники управління морської піхоти, штабу командування Військово-морських сил Збройних сил України. Ми проводимо заняття на 10 навчальних місцях. Ми проводимо заняття з тактичної підготовки, також навчальні місця, радіаційний, хімічний, біологічний захист, топографічна підготовка, інженерна підготовка, заняття зі зв'язку, де вивчаються сучасні засоби зв'язку, які прийняті на озброєнні Збройних силах України. Також будуть навчальне місце – це боротьба з танками противника. Далі передбачені заняття з вогневої підготовки, стрільба з різних видів стрілецької зброї. Також буде показова стрільба з бойових машин. Загалом заняття було розділено на 10 навчальних місць та 2 етапи – денний та нічний. Упродовж відведеного часу викладачі та курсанти академії представили учасникам особливості проведення занять з новачками військової справи – з тактичної, вогневої, топографічної, інженерної підготовок, захисту від радіаційного, хімічного і біологічного ураження, організації зв'язку, боротьби з бронетехнікою противника, тактичної медицини та евакуації поранених, поведінки на полі бою, розвідки. До підготовки курсантів нашої кафедри органи військового управління висувають такі ж вимоги, як і до підготовки решти курсантів військових, вищих військових навчальних закладів. Тому сьогоднішня участь нашого викладацького складу у інструкторсько-методичному занятті
є дуже важливою. Зараз заняття у самому розпалі, але ж зараз можна констатувати, що вони проходять з великою користю. Зараз органами військового управління ставляться вимоги з того, щоб базова загальновійськова підготовка відбувалася за єдиними принципами і підходами. Тому сьогоднішнє інструкторське методичне заняття, воно, повторюю, є дуже корисним. Продемонстровані зміни в програмі базової військової підготовки багато в чому базуються на актуальному бойовому досвіді, отриманому нашими воїнами на сході країни та на напрацюваннях армій наших партнерів провідних країн НАТО. Основна відмінність – безпосередня робота досвідчених інструкторів із малими у кілька осіб групами курсантів. Офіцер-керівник заняття лише організовує захід та контролює роботу інструкторів. Усі ці заняття повинні вплинути на якість підготовки і запровадження базової загальновійськової підготовки військової академії міста Одеса. Під час вступної кампанії 2018 року, яка закінчиться і почнеться з первинної військової професійної підготовки, ми повинні підготувати всіх інструкторів, які будуть проводити заняття з нашими курсантами нового набору. Планується, що курсанти академії опановуватимуть нову програму базової загальновійськової підготовки одразу ж після зарахування до вищого навчального закладу. Для чого до середини літа наступного року в навчальному закладі підготують необхідну кількість інструкторів. Курсанти старших курсів уже в якості інструкторів для своїх молодих товаришів під час практики і стажування у військах постійно вдосконалюватимуть свої знання та рівень методичної підготовки з викладання військових дисциплін. Тож після випуску офіцери академії володітимуть усім необхідним досвідом для організації занять з базової загальновійськової підготовки на нових місцях служби. І поки що це все. Повна картина дня вже о 19:00, тож не пропустіть. Новин буде набагато більше.